На сцені Палацу культури та енергетики виступають різні творчі колективи, лунають пісні, звучать вірші. Бурхливими оплесками глядачі, зокрема, зустрічають учасників школи танців «Ритми молодості». Танці надихають, так кажуть учасники школи танців «Ритми молодості». Хоча вони і в поважному віці, але це не заважає їм з легкістю повторювати рухи. Едуарду Івановичу 87, але зізнається, танцюючи він практично не відчуває віку, адже танець бадьорить та заряджає енергією. Едуард Іванович захоплювався хореографією ще з молоду, тому й прийшов 2016-го до школи «Ритми молодості». Зізнається, його улюблений танець – танго. Тут сама назва «Ритм молодості». Тому, що нам викладали бальні танці під ту музику, яку ми чули в молодості. Ну, для нас ці танці – це було життєве натхнення і фізична підтримка. Ми в такому віці і можемо ще щось показати. Соціальний проєкт «Школа танців «Ритми молодості» для людей похилого віку» була створена у 2014 році при Палаці культури «Титан». Її учні – неодноразові учасники і переможці різноманітних фестивалів, в тому числі і міжнародних. Але зараз у школи танців немає основного приміщення для занять. Одна біда у нас, що у нас нема приміщення для продовження танців разом з містом. Бажаю, щоб скоріш закінчилась ця страшенна війна, і щоб знову ми всі зібралися, танцювали, давали концерти глядачам і дивували їх. Керівник школи танців «Ритми молодості» нині захищає Україну, але він всіляко підтримує рідний колектив і своїх учнів. Зокрема, посприяв і в організації цього концерту. Його учні дуже скучили за репетиціями зі своїм хореографом та з нетерпінням чекають його повернення. Замечательний у нас хореограф. Просто обожаємо, знаєте, очень професіонал, прекрасний чоловік, очень професіонал, великолепний. Я как будто сомневала, що у мене вийде, не вийде, але він дав мені впевненість, сказав, що у вас є магія сцени і у вас все вийде. Тому для мене це велика награда, велика честь його приглашення, участі в концертах, який вставив наш хореограф. Я дуже благодарна, що я попала в «Ритми молодості», колектив хороший, дуже вивчаємий, доброжелательний, да, і замечательний хореограф. Глядачі в захваті від концертної програми та від виступів школи танців «Ритми молодості». Вот они возрождают сейчас вот эту культуру для каждого, кто живет сейчас в Запорожье на правом берегу и на левом берегу. Мне очень все здесь нравится. Мне нравится каждый раз, вот сегодня вообще шикарный концерт. Танцы вообще потрясающие. Я просто помню, здесь вот пара танцевальная. Я ее когда-то в 87-86 году увидела в Глинке. Вот, очень красивая. Найбільше бажання учасників школи танців «Ритми молодості» – наша найшвидша перемога і повернення їхнього викладача. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.